втратив колесо, вилетів на зустрічку та протаранив вантажівку. Жахлива аварія на Рівненщині. Те, що ви бачите на екрані, це все, що залишилось від легковика «Опель» після зіткнення. Загинув пасажир легковика, ще троє людей травмувались, серед них і трирічна дитина. Водій вантажівки, в яку влетів «Опель», залишився цілим. За його словами, легковик спочатку понесло на узбіччя, потім в нього відлетіло колесо і машину понесло в інший бік, прямо під вантажівку. УДАІ кажуть, ймовірною причиною аварії є те, що водій легковика не перевірив машину перед поїздкою та не врахував максимальної швидкості, на якій ще можна впевнено кермувати автомобілем.